Доброго ранку, 7.30. Служба новин Суспільного мовника ЮА Поділля готова розпочати інформаційний день. Сьогодні середа, 11 грудня. В студії працює ведуча Світлана Поробок. Дорожньо-транспортна пригода сталася вночі в обласному центрі. Старший інспектор патрульної поліції в області Людмила Чернилевська каже, загиблих і травмованих немає. Водій був за знаками алкогольного сп'яніння. За ніч нетверезих за кермом патрульні виявили в Хмельницькому двох. На решті території обслуговування патрульної поліції ніч минула без аварій на дорогах. На службу 102 в обласному центрі за ніч надійшов 71 виклик. Зі слів інспекторки, виклики стосувалися порушення тиші, розпивання алкоголю в громадських місцях та сімейних сварок. Порушень правил дорожнього руху патрульні зафіксували 58 випадків. Це порушення правил проїзду перехрест, невиконання вимог дорожніх знаків, телефонні розмови за кермом, непристібнені ремені пасивної безпеки та неувімкнені показчики повороту при зміні руху. Шестеро дітей народилися сьогодні вночі в Хмельницькому перинатальному центрі, розповіла чергова акушерка приймального відділення Лідія Ланкевич. Це 4 хлопчики та 2 дівчинки. Найбільша вага дитини – 4 кілограми, найменша – 2 кілограми, 200 грамів. Спортивний комплекс сьогодні відкриють у Славутському ліцеї 1-3 ступенів Хмельницької обласної ради, де навчаються 346 учнів 5-11 класів. Начальниця відділу інформаційної роботи обласної державної адміністрації Інна Михайлова каже, спортивний комплекс складається з стадіону з футбольним полем та біговими доріжками, з 2 глядацькими трибунами на 354 місця, футбольне поле та бігові доріжки з штучним покриттям, є яма для легкоатлетичних стрибків. Крім того, є комбінований спортивний майданчик для ігор баскетбол і волейбол, виготовлений із багатофункціонального синтетичного покриття, стійками і сітками. У комплекс входять роздягальня для 48 людей із душовими та туалетними кімнатами. Територія спортивного комплексу обкладена тротуарною плиткою та загороджена сіткою. Зі слів Інни Михайлової, будівництво комплексу коштувало 11 мільйонів 570 тисяч 476 гривень. З них з місцевого бюджету понад 4,5 мільйони. Субвенція державного бюджету місцевим на будівництво спортивних майданчиків склала 4 мільйони. Субвенція державного бюджету місцевим бюджетом зони спостереження – майже 3 мільйони. Директорка ліцею Олена Саприкіна розповідає, рішення будувати спортивний комплекс в навчальному закладі прийняли в 2017 році. Тоді ж виготовили проєктно-кошторисну документацію та розпочали будівництво. За її словами, ліцеїсти тривалий час займалися фізичною культурою та активним дозвіллям на майданчиках з несертифікованим саморобним обладнанням. Будівлі були старі, потребували реконструкції. Нагадаю, у цьому році атестати про загальну середню освіту отримали 142 випускники Славутського ліцею. Наші кореспонденти також перебуватимуть сьогодні в Славуті на відкритті спортивного комплексу. Подробиці ми дізнаємося від них в наших вечірніх випусках новин. Флешмоб у рамках всеукраїнської акції «16 дів проти насильства» відбудеться сьогодні в Хмельницькому. Про це розповіла начальниця сектору комунікації Головного управління Нацполіції в області Інна Глега. За її словами, мета акції – привернути увагу громадськості до питання подолання домашнього насильства. Захід відбудеться з 11 до 13 години в молодіжному парку імені Шевченка, додає Інна Глега. Перших рибалок, які виходять на щойно утворену кригу, від необдуманих дій застерігають надзвичайники. Начальник відділу комунікації Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Віталій Гриченюк каже, рибалити на кризі тонші й 7 см небезпечно та розповідає про інші правила, дотримання яких може вберегти здоров'я і життя рибалок. Якщо товщина льоду менша за 7 см, виходити на нього категорично забороняється. Заборонено наступати на потемнілі ділянки льоду, найнебезпечніший каламутний, непрозорий і білий лід. Місцевість льоду перевіряють товстою палицею, жердиною, ударяючи нею 2-3 рази в одне і те ж саме місце, як найдалі від себе. Категорично забороняється випробовувати міцність льоду ударами ніг. Рибалки повинні пробивати ополонки на відстані 4-5 метрів одна від одної. Кожен рибалка повинен мати з собою міцну мотузку довжиною 12-15 метрів із великою глухою петлею на кінці, а також тримати поруч з лункою дошку або велику гілку. Заборонено виходити на кригу в нічну пору доби. На цьому я передаю слово колегам із ранкової програми та чекатиму нашої зустрічі о 8 ранку.